Доброго дня. Як вже сказали, мене звуть Марта Кубернович, я є фахівчиною з розвитку креативних індустрій програми «Конкурентно-спроможна економіка України». Це один з 40 проєктів агенції США з міжнародного розвитку в Україні. І ми насправді трішки є відмінними від наших європейських колег. Загалом наша програма задумувалась як п'ятирічна програма, вона би мала закінчитися, власне, в жовтні 2023 року, але в зв'язку з повномасштабним вторгненням її було продовжено ще на 2 роки до жовтня 2025 року. Наш первинний бюджет складав близько 40 мільйонів доларів. Цьогоріч весною ми отримали модифікацію, власне, де нам продовжили термін реалізації і додали ще майже 50 мільйонів доларів. І минулого тижня ми отримали чергову модифікацію програми, і тепер наш загальний бюджет становить близько 170 мільйонів доларів. Загалом ми працюємо з українськими бізнесами і прямо, і опосередковано, і наша головна ціль – це є сприяти підвищенню конкурентоспроможності українського бізнесу на внутрішньому та на зовнішньому ринках. В нас є декілька компонентів, власне, один з компонентів – це є сприяння відновленню бізнесу. І ми в своєму портфелі маємо дуже широкий спектр індустрій та типів бізнесу, з яким ми працюємо. Це і від виробників меблів, так і до high-end стартапів. І, власне, одним з компонентів нашого портфелю є саме креативні індустрії, креативні бізнеси, з якими ми працюємо дуже різноманітними підходами. Це є і доступ до тренінгів, до навчання, до консультацій. Це є і прямі гранти для бізнесу, для розвитку та збереження бізнесу, це є альянси підприємців, торгівельні заходи та виставки, підтримка профільних подій та багато чого іншого. На відміну від наших європейських колег, наша конкретна програма не працює з урядовим сектором, ми не працюємо ні з комунальними, ні з державними підприємствами, ми працюємо з приватними бізнесами або ж з організаціями, з партнерами, які так чи інакше сприяють розвитку, покращенню бізнес-клімату та розвитку українського бізнесу загалом. Для того, щоб ви краще розуміли нашу оптику і з ким ми працюємо, я вам наведу декілька прикладів проєктів, які в нас вже успішно реалізовані. До прикладу, ми дуже багато працюємо з аудіовізуальним сектором. Ми допомагали кільком українським агенціям отримати сертифікацію, яка їм дозволила працювати з іноземними замовниками. І, відповідно, це допомогло їм збільшити їхні продажі. Цьогоріч ми почали активно працювати з аудіовізуальним сектором саме в контексті участі у міжнародних подіях, зокрема в фестивалях, для того, щоб вони могли залучати фінансування на свої проекти, бо ми розуміємо, що після повномасштабного вторгнення доступ до такого фінансування в Україні суттєво зменшився. Тому для того, щоб зберегти українські компанії і фахівців тут, ми допомагаємо їм знайти фінансування за кордоном. Зокрема, цьогоріч ми фінансували участь 10 українських проєктів, представлення 10 українських проєктів під час European Film Market, під час Берлінале. Цього року ми вже також зробили 2 поїздки на великі фестивалі анімації. Зокрема, в березні цього року ми підтримали українські проєкти та молоді таланти, їхню участь в Cartoon Movie. А в червні ми допомогли представити 5 українських проєктів в найбільшому ринку анімації європейському. Це, власне, фестиваль анімаційних фільмів в Анці. Крім аудіовізуального сектору, ми працюємо з виробниками товарів, зокрема і крафтовими, і промисловими. Так, у нас є успішний приклад такої взаємодії – це ініціатива «Опліч». 10 українських крафтових брендів товарів для дому об'єдналися для того, щоб разом просувати себе на іноземних ринках. Зокрема, в лютому цього року вони взяли участь в великій виставці в Німеччині «Амбіанта», і вони також планують її повторити в 2024 році. Також ми працюємо з індивідуальними бізнесами, і наша роль як програми міжнародної технічної допомоги також полягає в тому, що ми стимулюємо співпрацю, міжсекторальні зв'язки. Нашим таким одним успішним кейсом є кейс «Весни та Мавки». «Весна» – це український бренд, жіночий бренд, сімейний бізнес «Бучі». Вони виробляють органічну косметику, а, власне, до початку повномасштабного вторгнення наша програма видала їм грант на закупівлю обладнання для того, щоб вони збільшували обсяги виробництва, відповідно, збільшували свої продажі. Втім, їхній бізнес, їхнє виробництво в Бучі дуже сильно постраждало, його пограбували.
бізнес релокував своє виробництво до Львова, і, власне, ми їм допомагали відновитися вже на новому місці. І після прем'єри «Мавки» цей бренд зрозумів, що вони дуже ідейно схожі з посилом, з головним меседжем «Мавки», і ми що зробили? Ми їм допомогли об'єднатися разом, звели їх разом, модифікували їм грантову угоду для того, щоб вони запустили окрему лімітовану серію косметики, наглядової косметики, власне, з під брендом «Мавки». Також ми зайшли в нову для нас індустрію, в принципі, нову індустрію для багатьох донорів. Ми почали працювати з геймдев-індустрією. В серпні цього року ми підтримали делегацію на Gamescom. Це одна з найбільших, якщо не найбільша, професійна та бізнес-подія в світі в сфері. Втім, ми концентруємося не тільки на стимуляції експорту, але й на розвитку внутрішнього ринку. Так, знову ж таки, в серпні цього року ми підтримали проведення події Games City Conference, до речі, в Рівному, про яке вже сьогодні згадували, де ми, власне, також намагалися розбудувати співпрацю між українською анімаційною IT та гейм-девелопмент індустріями. Ще один приклад, я думаю, що багато хто його знає. Це є кейс Wanderrax. Wanderrax – це виробництво, доволі потужне виробництво килимів. Воно розташовувалося в Каховці. Знову ж таки, після повномасштабного вторгнення воно дуже сильно постраждало. Частину обладнання вдалося врятувати, частину, на жаль, не вдалося вивезти. Воно там і залишилося. Досі достеменно невідомо, що з ним. Цей бізнес релокувався до Косова, оскільки там були історичні передумови. До цього вони релокувалися, власне, в центр карпатської культури, відновили частину першого та другого поверху, де зараз розташовані їхні виробничі та офісні потужності. Власне, вже на новому місці ми допомогли цьому бренду закупити обладнання для того, щоб вони могли виконувати свої зобов'язання перед замовниками. Ми також дуже багато працюємо з текстильною та з фешн-індустрією. Зокрема, ми працюємо, знову ж таки, через прямі гранти, так і через підтримку участі в міжнародних заходах. Вже, напевно, третій рік поспіль ми допомагаємо організовувати українські кетвоки та шоуруми під час найбільших тижнів моди. Зокрема, щороку ми робимо і Нью-Йорк Fashion Week, і Лондон Fashion Week, і Paris, і Мілан. Плануємо на весняний сезон зробити декілька поїздок, тому очікуйте від нас публічних оголошень про відбір компаній. Також одна наша відома ініціатива, це яка була запущена весною 2022 року, це є проект Made in UA. Проект насправді передбачав участь для 100 українських крафтових брендів, яким видавалася зовсім невеличка стипендія в розмірі $1000, але насправді в той момент ця $1000 для багатьох була просто критичною. Я думаю, що багато з вас знають такі бренди української кераміки, як Тиха Форма, Quiet Form. Їхнє виробництво було розташоване в Києві, а після повномасштабного вторгнення вони частково релокувалися до Львова, і насправді, коли вони отримали $1000 від нас, вони спромоглися викупити одну з останніх партій глини, яку в той час вивозили з Слов'янська. І таким чином вони завдяки цій $1000 змогли сформувати собі запаси сировини на декілька місяців вперед і продовжувати працювати і давати роботу людям. А які ж зараз в нас є доступні можливості? Ми також працюємо через безліч грантових програм, які з них закриваються, які з них відкриваються. Цього року закрилися дві програми, де було насправді дуже багато заявників, як і з сервісів креативних індустрій, так і з тих компаній, які є виробництвами. Зараз в нас є відкрита грантова програма для малих та середніх виробничих підприємств. Ця програма є відкритою для ТОВок та для акціонерних товариств. ФОПи, на жаль, не можуть брати в ній участь. Власне, вона передбачає участь бізнесів, де є хоча б 11 офіційно найнятих працівників. Термін, у нас є декілька бачів подання заявок. Останній бач – це, власне, 15 грудня. Тому, якщо ви є виробничим бізнесом малим та середнім, у вас ще є приблизно півтора місяці для того, щоб подати заявку на цю програму. Сума фінансування тут від $75,000 до $150,000. І на що ж можна витрачати кошти?
Це на закупівлю обладнання, на інноваційне оновлення, на сертифікацію, на маркетинг, на промоцію, на консультації. Все, що буде допомагати розвитку бізнесу. На що не можна витрачати кошти, ви це зможете детальніше все перечитати в умовах програми, але я мушу на це наголосити, це будь-які інфраструктурні роботи, тобто нові будівництва чи ремонти. Це розробка вебсайтів, можна редизайнувати сайти чи створювати контент для соцмереж, але саме кодинг нового вебсайту, навіть якщо це ноу-код рішення, на жаль, не підтримується в межах цієї програми. Також ми не дуже любимо підтримувати закупівлю сировини, оскільки ми вважаємо це типовими операційними витратами бізнесу, які не ведуть до його розвитку, а ми все-таки націлені на підтримці розвитку бізнесу. Тут діє правило «одна заявка від однієї компанії», заявка заповнюється українською мовою. Ми очікуємо, що всі грантоподавачі будуть забезпечувати власний внесок в цей проект, хоча б 30%, якщо буде трішки менше, це не критично. Заявки подаються в два етапи. На першому етапі ви подаєте стандартну заявку в дещо скороченій формі, а якщо вас відбирають на другий етап, треба буде надати повну розгорнуту заявку. Далі в нас є наступна програма. Вона вже доступна як і для МСБ, так і для організацій, неурядових громадських організацій. Це є програма для збільшення кадрового потенціалу, умовно, для перекваліфікації, рекваліфікації, підвищення кваліфікації працівників, які зараз потрібні для українського бізнесу. Ми розуміємо, як багато людей виїхали, як багато людей втратили роботу. Тому ми розуміємо, що треба оцей кадровий голод якось заповнювати. Саме тому ми ініціювали цю програму. Термін подачі тут до 1 грудня, це останній дедлайн по цій програмі. Сума гранту тут від 35 до 150 тисяч доларів. Подавачем може бути або, власне, ФОП, чи ТОВ, чи акціонерне товариство, чи неурядова організація, але тут допускається партнерство, наприклад, з університетами, чи з іншими організаціями неформальної освіти, а це також можуть бути представники профтехосвіти. Що тут можна закладати? Тут можна закладати закупівлю, наприклад, необхідного софта, роботу тренерів-консультантів. Тут можна закуповувати і залучення іноземних експертів, проведення тренінгу, прямі витрати на тренінги і так далі. Що не можна закуповувати? Не можна закуповувати обладнання та розхідні матеріали для цих тренінгів. Далі в нас також є доступно для виробничого бізнесу консультації від експертів платформи On Frontiers. Тут будуть два батчі. Перший батч – це 15 листопада, тобто маєте ще два тижні на подачу. А другий батч буде 15 березня 2024 року. Чим особлива ця платформа? Вона охоплює, насправді, дуже багато вузькоспеціалізованих експертів. Наприклад, якщо ви є виробником свічок і ви хочете вийти на ринок Каліфорнії, і для цього вам треба зробити репекінг, ви якраз можете там знайти такого фахівця, який вас проконсультує, а як має виглядати ваша упаковка для того, щоб ви могли бути конкретними на ринку Каліфорнії. Всюди в презентації є QR-коди, вся інформація доступна на наших соціальних мережах, тому ви можете собі детально почитати і зрозуміти, наскільки ви підходите для цієї програми. Також ми працюємо дуже багато через наші партнерські проекти. Зокрема, зараз, до прикладу, ми реалізовуємо два проекти, націлені на розвиток людського капіталу для швейної та фешн-індустрії. Зокрема, в Рівному ми, знову ж таки, робимо проект Smart People, і в Хмельницькому ми робимо проект Fashion Training Center. Власне, ці два проекти націлені на розвиток людського капіталу, який зараз так потрібен українським бізнесам. Також в нас є доступні інші проекти, націлені на маркетингу та комунікаційну підтримку. Зокрема, разом з Світло Agency ми до 15 грудня набираємо компанії, яким потрібен SMM-супровід. І будемо, я сподіваюся, наступного тижня вже вийдемо в публічний ефір. Разом з Idealers Agency ми будемо розробляти комплексну маркетингову підтримку для 10 українських стартапів. Що в нас планується на наступний рік? Це, власне, ті події, які я вже можу оголосити, тому що по них ведуться переговори. В лютому, наступного року в нас буде дві
трейд-місії, участі в міжнародних фестивалях. Перший – це Клемонт Феррар, фестиваль короткометражних проєктів, де, власне, ми збираємося відібрати 12 українських короткометражних проєктів. І також ми плануємо повторити участь української делегації European Film Market під час Берлінале. Одразу зазначу, що ми участь в подібних заходах розглядаємо як можливість для бізнес-девелопменту, а не як культурну дипломатію, тому що нашими основними KPI-ами по цим проектам та по іншим є, перш за все, це нові робочі місця, в тому числі це ФОПи, це і нові продажі і на іноземних ринках, і на внутрішньому ринку, і це є нові інвестиції. Тому якщо, наприклад, компанії, які візьмуть участь в цих поїздках, залучать копродукційні контракти, ми ці контракти зарахуємо як нові інвестиції. Також в нас очікується ще декілька нових проєктів. Я думаю, вони будуть запущені вже наступного року. Вони будуть націлені як і на крафтових виробників, вони так і будуть націлені на допомогу українським сервісним бізнесам. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі. В нас, на жаль, немає власного вебсайту, тому доведеться гортати стрічку Фейсбука та стрічку Інстаграма. В нас є наша загальна пошта grant@cbukraine.org. Якщо у вас є питання, ви можете туди писати. Я також буду сьогодні консультувати з 7 до 8 вечора і буду тут весь час під час подій, тому не соромтесь, підходьте, питайте. В нас є також наша єдина система chemonicsubmittable.com. Через неї подаються всі аплікації, тобто процес подання та розгляду заявок є максимально діджиталізованим та прозорим. Ви в цій системі реєструєтесь, там є повністю вся інформація про всі наші можливості. Важливо, що коли ви будете читати на Submittable опис грантової чи іншої можливості, обов'язково перейдіть на Google Диск, там викладено максимальні детальні умови всіх грантових програм, і я дуже вас прошу максимально це чітко вивчати, оскільки дуже часто, на жаль, до нас подаються хороші перспективні бізнеси, але насправді не з тими проектами, які ми можемо підтримати в рамках цієї грантової програми, тому відповідність умовах програми є критичною. Тому я дуже сподіваюся, що ці наші можливості для вас будуть корисними, і я дуже сподіваюся, що наша програма буде допомагати розвитку українських бізнесів, креативних індустрій і надалі. Дякую.